Я зможу тільки гадати. Бо ви великий оптиміст. Його ніхто не бачив. Ніхто не бачив? Звичайно. Тому що, очевидно, це був певний задум. Цей документ ніхто не бачив. Я трошки знаю, як подається в парламент, коли я був міністром фінансів. Ми друкували 500 примірників вночі. Ми подавали в Верховну Раду не папірець один, лист. Ми друкували 500 примірників. І я можу догадатися, що ніхто не друкував зараз. Передали папірець, який тут же був відфутболений назад, для того, щоб його не бачили. Тобто, я не знаю депутата, я поки що жодного не знайшов депутата, який би бачив проєкт бюджету на наступний рік. Але дещо я можу гадати, я думаю, що я не помилився. Я не хочу гадати, бо я звик дивитись на цифри і говорити про конкретні речі. Що я можу гадати? Що ми не побачили в ньому поведінки тої, якої ви мали на увазі. Чому? Бо ця поведінка не може демонструватися тільки під час виборів. Якби, бо це має внутрі всередині бути таке розуміння необхідності такої поведінки. Тут, можливо, питання не в сумах грошей, а питання в тому, щоб причетність демонструвати, причетність влади до багатьох речей, яких переживає країна. А ми ж бачимо, перед виборами навіть приймалось рішення то санаторій десь добудувати, то на ці бази відпочинку Верховної Ради додати. Це не ті рішення, які демонструють причетність влади до цих речей. У 2009 році, коли хтось опублікував мою доповідну записку, одне з речень, яке я писав, ми повинні почати з себе. Тобто, коли мова йде про проблеми країни, то влада має демонструвати жест самообмежень. Бо це надзвичайно важливо. Тоді люди набагато інакше сприймуться. Знаєте, я один з небагатьох людей, який скаже вам, проблема пенсійного віку в Україні є. І замовчувати її. Знаєте, солодко, приємно було б говорити, що у нас за літо на пенсії будуть йти в утробі матері. Але є реалії. Але як сприйняти цей закон, який був прийнятий, коли зберегли спеціальні пенсії? Я вважаю, що суспільство здатне було зривувати, якби ідеєю реформи була не пенсійний вік, а ідеєю реформи була рівність всіх пенсіонерів. Рівність не в розмірах пенсії, а рівність в правилах. Рівність, за якими двоє людей при однаковій зарплаті і стажу будуть мати однакову пенсію, чого в Україні немає. В таких умовах, я думаю, набагато зовсім інакше сприймало б суспільство пенсійний вік. Але коли пенсійний вік підняли, а собі зберегли особливі умови пенсійного забезпечення, це приклад того, коли дуже важко очікувати на розуміння жінок. В даному випадку жінок зачепили, а завтра зачеплять когось іншого. Тому це здається дрібничка. Ні, не дрібничка. Це надзвичайно важливі речі, коли, знаєте, коли в радянські часи влада з народом. Ну, я не знаю, як сказати це інакше, але це правильний вислів. Коли люди відчувають, що у нас своя влада, коли є проблеми, то вона перша показує, що з себе починає. І мені здається, що успіх реформ неможливий без такої поведінки.